Доброго сонячного понеділка вам, шановні глядачі першого міського. З вами Руслан Дроздов, на календарі 18 травня. Температура за вікнами десь приблизно плюс 20, швидко наближається літо, і, як ми всі сподіваємося, літо буде без карантину. Ну а сьогодні по всьому світу відзначається Міжнародний день музеїв, з чим ми і вітаємо всіх тих, хто має до них відношення, і в першу чергу наших сьогоднішніх гостей. У студії першого міського мистецтвознавець, старший науковий співробітник Одеського музею західного і східного мистецтва Володимир Островський та науковий співробітник того ж музею Ольга Дзерик. Вітаю вас і зі святом вас! Дякуємо. Скажіть, будь ласка, як музей переживає цей карантин? Це дуже тяжко, мені здається, не тільки для одної людини, а для всього музею. Як ви це все переживаєте? Да, действительно, пережить карантин – это сродни какому-то такому, ну, можно сказать, стихийному бедствию, да, для всех людей. И получилось так, что пришлось переформатировать нашу повседневную деятельность. То есть если раньше упор все-таки делался на подготовку выставок, проведение лекций, экскурсий, то в связи с ограничениями мы, конечно, это делать не могли. Зато мы смогли уделить больше внимания такой работе, на которую раньше отводилось гораздо меньше времени. Например, благодаря, ну, в кавычках, карантину, наши научные сотрудники обработали большое количество, почти 200, например, электронных паспортов, то есть тех экспонатов, которые находятся в фондах музея. И, соответственно, копилка наших знаний, назовем это так, тобто ви відкрили свою копилку. Да, ми її доповнили, наростили, і как бы каждое открытие натягне цепочку за собою других открытий, поэтому это важный такой шаг. Кроме того, нужно отметить, что поскольку мы остались без лекций и без массовых мероприятий, я думаю, что страдаем от этого не только мы, а страдают наши посетители, увеличился объем публикаций в соцсетях, потому что, ну, если люди не могут прийти и посмотреть на картину, лучше будет, если они ее посмотрят хотя бы в Фейсбуке. Хотя бы дома. Да, посмотрят дома, да. Они почитают об этом художники, они узнают что-то новое, и у них зародится мысль. Заканчивается карантин, и мы бежим в музей. Да, да. Нужно прийти и посмотреть. Це було тільки онлайн розміщення якоїсь фотографії, або це були екскурсії онлайн? Нет, у нас формат онлайн такой просвітницької діяльності, назовем это так, происходил в таком режимі, что публиковался провинанс некоторых картин или там ряд публикаций, которые связаны были одной темой, но художники представлены были разные. Были видеосюжеты, то есть, в принципе, каждый из наших посетителей, да, он мог выбрать то, что ему интересней, то, что больше до души, як то кажуть. Да. И кроме того, мы всегда как бы онлайн обговорення було, то есть мы спрашивали, вот если там посвящен вопрос Востоку, что бы вы хотели еще? Навіть так. Да. Да. Тобто ви спілкувалися. Люди писали свои пожелания, и мы уже следующие публикации планировали, исходя из того, ну, можем ли мы такую публикацию подготовить. К сожалению, не все можно подготовить удаленно. На жаль. Но, тем не менее, наши сотрудники очень постарались. Чи підтримувала вас якось держава у цей період? Мы можем сказать, что нас поддерживал наш департамент, потому что они спрашивали, что нам нужно, интересовались, но как бы больше как бы вопросы все-таки сводились к таким вопросам административного характера, потому что каждый музей, это, несмотря на то, что это державная структура, это маленькое царство, в котором есть такие какие-то нюансы, которые понятны только тем, кто там работает. Саме так, да. Но людей вы не звільняли, на відпустку не відпускали, люди працювали. У нас все, кто могли работать удаленно, работали удаленно. Те, кто удаленно работать не мог, когда были такие острые фазы карантина, ну, например, уборщицы или технические работники, конечно, они не работали. А потихоньку мы в связи с режимом послабления карантина, ну, как это, вот уже появляемся в музее, уже видим свои любимые картины. Это очень классно. За деякий час ми сподіваємось, все це закінчиться, і чи з 22 травня, чи трошки пізніше, а може і раніше, відкриються і навіть і музеї, і ми зможемо прийти до вас. Як планується ваша робота у такому режимі посткарантинному? Що буде? Будуть екскурсії в масках, екскурсії з ароматом АХГ? Як це буде відбуватися?
Скорее всего, поскольку ми теж відносимося до держструктури, і ми не маємо наміру наражати на небезпеку наших відвідувачів, тому, согласно требованням ВОЗ, согласно требованням міністерства, ми будемо діяти, ну, треба буде посетителі в масках, значить, це будуть посетителі у нас в масках. Обмежувати кількість. Якщо це необхідно буде, може бути, якась запись буде. Ну, в будь-якому випадку, як би, к якому рішенню не прийшли, це буде все опубліковано на страничці в соцсетях, щоб люди були готові к тому, як вони будуть повертатися к нам в музей. Ну, все ж таки, мені здається, що до музею повернутися набагато краще, ніж до пляжу, бо на пляжі все, що завгодно може робити, і хто завгодно, а у музеї треба все ж таки по правилам. Якщо сказали у масці, то у масці, якщо руки обробити, то обробити і так далі. І все буде дуже класно. Я думаю, що так і буде, тому що от ми виходимо на роботу, да, і даже вот сегодня я принимала несколько звонков, что люди говорят, когда мы сможем к вам прийти? И я так слышу в их голосе, если мы предложим им одеть маску, они не будут возражать, потому что не хотят музей. Да. Саме так. Наближується літо, і ми сподіваємось, що цьому літі буде дуже величезна хвиля туристична. Як прогнозують, вона так і буде, дійсно. І дуже багато туристів приїдуть не тільки для того, щоб на пляжах позасмагати, а ще й для того, щоб подивитися, що є в музеях. Що готує музей західного і східного мистецтва на літо відвідувачам? Ну, тут, дозвольте, я трошки скажу. Ну, по-перше, я хочу свою репліку докинути до попередньої теми. Ви знаєте, цей карантин для мене був дуже корисним. Це може звучати парадоксально. Я згадую, але, да, чому? Я згадую висловлювання Папи Римського. Десь місяць тому назад Святіший Отець сказав, завдяки карантинові ми стали більше цінувати уповільненість часу, стали більше цінувати контакти між людьми, стали менше кудись, знаєте так, несамовито спішити. Поспішати. Я скажу вам особисто, що завдяки карантинові мені вдалося, наприклад, дописати статтю, досить таку ґрунтовну і солідну статтю з приводу однієї з картин, яка в нашій колекції є. Там мотив дуже такий відомий, давня Біблія, сліпці, що йдуть і падають у воду. От, мене не вистачало часу і темпу це зробити до карантину. А зараз ніби відбулася така гальмування. Несподіваний час. Швидких таких якихось, да, активних дій. Давай, треба оце лекції, треба оце, треба екскурсію, оце те. І є можливість, ну, скажімо, зробити якусь систематику, знаєте, якось навіть розібратися в своїх якихось архівах. І це дуже корисно, як на мене, тому що в мене за 38 років роботи в музеї стільки накопичило всього. І такого часу вільного не було. Не було, а тепер він є, розумієте? Ну, принаймні був, тому що вже зараз ми поступово, як правильно сказала моя колежанка, входимо в більш активну фазу. І от, зокрема, ми планували ще до карантину надзвичайно цікавий проєкт, і я дуже надіюсь, що він таки відбудеться. Це виставка гравюр, графіка, в основному різцева гравюра, а також офорти. Знаєте, це дуже вишукані такі аркуші чорно-білі, старовинні, деяким з них по 200 років, які зроблено було з картин, найвідоміших картин Рафаеля Санті. Ну, наприклад, «Мадонна делля Седія», «Мадонна в кріслах». Це дуже відома річ, вона вважається другою за виразністю і чарівністю після картини «Сикстинська Мадонна». І, звичайно, такі речі, коли не було фотографії, десь 200-300 років тому, такі речі репродукували за допомогою таких от репродукцій, тобто гравюр. І вони розходилися по Європі. На сьогодні їх стало вже не так багато. Колись, може, їх було аркушів до 100, ну, хіба там, але тепер мало. І вони є раритетами. Ми зібрали наші працівники, це, зокрема, наша Ірина Глібова, вона заступник директора з наукової роботи і завідуюча відділом Тетяна Балановська. Вони проробили величезну роботу, ми там трошки їм допомагали, і зібрали цікавий, надзвичайно цікавий матеріал, і ми цю виставку таки зробимо. Так, ми посунули терміни її відкриття,
І ми її відкриємо вже трошки пізніше. І ми хочемо, щоб вона в нас була навіть вже незалежно від кінця карантину. Щоб вона вже в наших залах чекала на захоплені очі відвідувачів. Щоб були оці, знаєте, оці репродукції. Вони такі вишукані, вони такі, знаєте, такі елегантні. І ми вже зараз з задоволенням уявляємо, як це буде. І, звичайно, я вже теж уявляю ваш голос, який я уявляю, який буде супроводжувати нас. Так. Наші працівниці зробили дуже ґрунтовні анотації. Mm-hmm. Я якраз зараз оце перекладав їх українською мовою, то я знаю, читав їх достеменно. І я думаю, що матеріал буде... Ну, знаєте, в Одесі кажуть, матеріал буде як бомба. Да. Оце мені здається, що буде саме так. Mm-hmm. Оце найближчий проєкт. Я є куратором ще одного проєкту, і він зараз знову відновлюється, і нам дуже втішно. А саме, ми чекали ще десь місяця півтора тому, чекали на продовження ідей отримання картин видатного польського художника 19 століття. Ян Матейко для поляків – це як Репін для росіян, або, скажімо, ну, хто? Олександр Мурашко для українців, розумієте? Або наш сучасник Вадим Кучер-Куцан для Одеси. Це видатний, справді видатний, славнозвісний, славетний художник. Львівська картинна галерея має кілька надзвичайно цікавих робіт цього майстра. І вони, уявіть собі, погодилися, в нас такі контакти з ними вже активні, що вони дають нам ці роботи, там буде, я думаю, десь робіт 15-18, а ми даємо, натомість даємо їм роботи з нашого музею, з нашої збірки. І я думаю, що це теж буде надзвичайно цікавий проект, десь уже, думаю, десь у серпні. Ну це якщо так. Відкриються кордони, бо привезти це так просто. Ні, це ж Львів. Це вже є. В чому цінність? Так, це Львів. Так, тобто це рідна країна. І це польські картини, які у Львові. Це ціл... Так, це ж зі збірні Львівської національної картинної галереї. Тобто це дуже легко. Так, і я думаю, що це буде дуже цікавий проєкт. Тому що ну, Ян Матейко – це і це ім'я, розумієте? Угу. Це такий статус. Угу. Я вважаю, що люди, які зустрічають вас на вулицях, питають вас кожного дня, кожної хвилинки, коли вже ви відкриєтесь? Ви абсолютно маєте рацію. Mm-hmm. Саме так. І часто дзвонять і кажуть, ну коли? Mm-hmm. От ми вже хотімо. Нам це, чесно скажу, дуже приємно. І ми готуємося. Mm-hmm. А, все ж таки, за літом йде осінь. Кажуть, що буде дуже величезна економічна криза. На жаль, вона буде. І всі сподіваються, що ми переживемо її. Але ж як? Як музеї можуть пережити оцю кризу? Мені здається, це дуже таке серйозне питання. Як ми можемо допомогти вам? Чи всім прийти влітку і зробити касу наперед? Чи як це? Ну, це непогана думка. Але, як на мене, наші очільники, наші державці мають усвідомити собі дуже такий, знаєте, важливий пункт. Державний музей – це є... Інституція гонорова, як кажуть поляки. Це є статус держави. Це добре розуміють навіть наші сусіди, росіяни, які вкладають держава. От, скажімо, російська держава вкладає дуже серйозні гроші в розвиток державних музеїв. І так має бути скрізь, де держава дбає про свій статус, про свій, так би мовити, реноме. І тому ми маємо велику надію, що саме усвідомивши ці моменти, наші, так би мовити, керівники зрозуміють, що музей – це саме та структура, яку треба підтримувати зо всіх боків. Звичайно, ми теж докладемо всіх зусиль, звичайно, ми будемо придумувати, але, ви розумієте, музей – це настільки серйозна і ну, така ємнісна організація, що тут потрібні державні кошти. І тоді буде добре. І тоді вчасно будуть і нові екрани в аудиторіях, і нова апаратура, і, можливо, десь там якийсь ще додатковий ремонт. І таким чином ми будемо виглядати непогано, і не будемо заливатися фарбою сорому, коли, скажімо, до нас прийде якась група, а у нас там десь стіна облупилася, розумієте? Буває навіть і таке. Ну, звичайно, куди ж ми дінемось, на жаль. І на одних грошах відвідувачів не протримуємося.
Ні в якому разі. Це величезна, вибачте, я мушу це сказати, це величезна помилка. І навіть деяких наших, так би мовити, керівників. Вони вважають, вони мені кажуть, одного колись казав, Владимир Іванович, ви посмотрите, скільки Лувр зарабатує. Лувр зарабатує порядка 250 мільйонів доларів ежегодно. Я кажу, дуже добре. А ви знаєте, скільки він витрачає? Бо я там таки в Луврі був, і я був на стажуванні. Він витрачає понад 500 мільйонів доларів. А де ж він бере ці 250 зайвих грошей? Так. Навіть такі могутні музеї, як Ермітаж, як Лувр, як Вашингтонська національна галерея, є могутніми тільки з однієї причини. Їх активно підтримує держава. Тому що це престиж. Я скажу, навіть київські наші колеги, скажімо, музей Ханенківський, це колись, вони колись називались так само, як і ми. Київський музей західного і східного мистецтва. Але він заснований на колекції Ханенка, Богдана і Варвара, і через те він тепер йому повернули традиційну назву. Навіть вони нам, я якось недавно говорив, вони кажуть, так, про нас дбає Київська Рада, київські керівники, вони питають, що вам треба, як вам допомогти. І саме тому вони виглядають дуже пристойно. У них прекрасні банери, у них якісна продукція друкована. Ми, до речі, хочемо надрукувати каталог. І це треба, це все кошти, розумієте? А ми вже каталог підготували. І ми дуже надіємося, що каталог і збірка нашої колекції 19 століття, і ми хочемо зробити каталог до виставок. Чим більше рекламної інформації, тим більше розголос і тим більше ефект. Ну, знов-таки, інтернет, який теж повинен працювати. Поддержку в слово Владимира Івановича. Всі ж знають байку про те, що коли Черчиллю принесли в годы Второй мировой войны документи підписати там статті розходів, да, він говорить, там, де культура? Він говорить, яка культура? Война. Він говорить, а за що ми тоді воюємо? Тобто, якщо в годы війни разумным считалось выделять на культуру, ну, экономический кризис, ну, мы привыкли, мы так живем, да, мы никогда не роскошествовали. Просто если, ну, мы хотим заботиться о том, чтобы у нас культура не исчезла, то как-то забыть про музей, это будет, ну, преступно, вот честно. Відкривати клуби – це класно. Да. Але відкрити музеї треба. Це треба, але музеї нужно поддерживать. Ну, мені здається, я не знаю, чи відвідують чиновники музеї. Останнім часом значно частіше, ви знаєте? Треба... Приходять до вас. А що це таке? І депутати. Куди йдуть наші гроші? Так ось на це, да? А, до речі, хотілося б все-таки не про проблеми. Шановні глядачі, все-таки в нас сьогодні свято, професійне свято. Ми дуже втішені, що ми знову дожили до нього. Я вже 38-й раз святкую Міжнародний день музею. А як саме музей святкує його? А щороку це було дуже цікаво. Ну, мабуть, ви чули, ночі в музеї. Так. Всілякі цікаві оригінальні заходи, якісь квести, концерти, якісь забавки, квести, концерти, да. Таємні, так би мовити, чайні церемонії. Квести. Або, скажімо, сон у музеї. Ми навіть таке робили. Коли свого часу ми придумали, люди приходили і могли вкладатися на такі килимки і десь хвилин 40 спати в музеї, в оточенні картин. А тоді ми питали, що ж вам снилося? Нірвана музей. Так, як повлияло. Це було дуже цікаво. Але не будьмо так мінорні. Маємо велику надію, що вся музейна спільнота світу, про це вже мовилося, і ми про це вже говорили на своєму засіданні вченої ради, мабуть, ми просто всі перенесемо святкування музейне десь на жовтень місяць. І ми обов'язково щось таке зробимо і запрошуємо персонально вас. Дякую. І телеканал ваш. Дякую. І я думаю, що це буде дуже цікаво. Ми обов'язково прийдемо, бо без музеїв, мені здається, життя, ну, воно не таке яскраве, як було б, якби ми кожного дня відвідували музеї. Хай це буде вже банальність, але vita brevis, ars longa. Життя коротке, а мистецтво вічне. Казали давні латиняни, а вони, мабуть, були мудрі. Ну і наскільки я зрозумів, у ваших закрамах, як то кажуть, дуже багато цікавого. Ідеї є. Ідеї є, і карантин трошечки все ж таки повлияв на те, що ці ідеї знайдуть своє втілення зараз. Вони визріли, а тепер треба гроші і підтримка. І ми це зробимо. Шановні одесити, ми ж знаємо, куди з вами йти, коли відкриються музеї. Треба йти до них. На пляжі ми встигнемо ще побувати з вами обов'язково. Або і вас теж зустрінемо на пляжі після того, як побуваємо у музеї. Я хочу побажати вам, щоб все ж таки все відкрилося. Відкрилося 22 травня.
щоб ми не чекали на це дуже довго. Бажаю вам тільки здорових відвідувачів і тільки позитивних новин, які прийдуть до вас, а ми прийдемо до вас і будемо раді, що ви в нас є. Я дякую і нагадаю, що в студії першого міського були співробітники Одеського музею західного і східного мистецтва Володимир Островський та Ольга Дзерик. Дякую вам, пан, дякую вам, пані. Здоров'я вам і до нових зустрічей на першому міському.